Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України! Радий всіх вітати, мене звати Роман Співак. Ну що ж, я професійний музикант і зараз буде мій професійний топ. Я передивився усі 37 пісень, проаналізував ось тут буде десь плейлист. Отже, я скажу зразу, що оскільки я українець, Україну я не розглядав, не оцінював, тому що я зацікавлена сторона. Отже, професійний топ. Я буду тут оголошувати місця, але порядок я трошки змінив для того, щоб ви дивилися все відео. Такий я хитрий. Ну, що ж, оцінював пісні я по таких критеріях. Наскільки повно артист зміг передати атмосферу і суть пісні, головну думку пісні. Це виконавська майстерність, тембр голосу, акторська майстерність, харизма, емоційність, відповідність артиста пісні і образ артиста. Також я вважав, наскільки поєднувалися всі елементи шоу, тобто як це все повністю йшло як одне ціле. Текст, мелодика, аранжування, візуальні ефекти, хореографія, відсилки і натяки про пісню. Отже, також хочу подякувати усім активним глядачам, дякую вам щиро, за те, що писали коментарі під моїми відеореакціями, для того, аби я міг більше і краще зрозуміти ту чи іншу пісню. І це дійсно дуже допомогло мені сформувати цей топ. Далі, хочу нагадати про мій топ улюблених, він теж буде десь тут. Улюблені пісні, ті, які я просто слухав як слухач. Так, передивіться. Ну і перш ніж я оголошу про свій топ, я зазначу, що вирішує все живий виступ у Ліверпулі. І чи може він змінити? Звичайно, що живий виступ може кардинально змінити мою думку. І для прикладу я розкажу Норвегію. Якби я Норвегію подивився офіційний відеокліп, я би не отримав такої насолоди, як від живого виступу. Отже, і ще одне. Це не передбачення. Це мій професійний топ, мій вибір як професіонала. Якщо ви хочете, щоб я спрогнозував, хто попаде в топ-10 Євробачення, напишіть мені в коментах, і я про це зніму відео. Ну що, готові? Давайте. Восьме місце. Чудовий вокал. Показала увесь спектр своїх емоцій. Виконання прекрасне. Чудове поєднання тексту і аранжування. Динамічно і контрастно. Текст містить важливий меседж для усього світу. На жаль, образ недостатньо в'язався, недостатньо поєднувався з усією піснею, і було мало візуальних ефектів, мало відсилок і шоу. Тому 8 місце – Вірменія! Отак. Їдемо далі. 10 місце. Прекрасний тембр голосу, неймовірне виконання, виконавська майстерність, чудовий образ артиста, який ідеально поєднувався з текстом, ідеально поєднувався з піснею. Однак аранжування недостатньо мене вразило, тому що воно засноване на одному квадраті, паттерні, який кожен раз повторювався в різних варіаціях. І брідж у цій пісні не є винятком. Також мало було мені візуальних елементів. І цей текст про любов, звичайно, стосується кожного. Тому 10 місце – Швеція! Ну що, далі. 9 місце. 9 місце. Прекрасне виконання, чудовий текст, мелодика, аранжування, все немов одне ціле. На жаль, візуальні образи, взагалі оце відео, що я побачив, містить досить спірні і протилежні сенси часто. Але все вирішить живий виступ у Ліверпулі. І, звичайно, що 9 місце. Чехія! Так, далі. П'яте місце. Сенс пісні чудово відображений у музиці і в аранжуванні. От прям теж аранжування також підкреслює текст. Хороше виконання, текст, чудові образи, підібрана хореографія, навіть спеціальний рух такий придумали. 5 місце. Австрія.
Тут просто були авторські права, тому я змушений був трошки спаскудити звук. Далі, 7 місце. Професійне виконання, чудове поєднання оранжування, тексту, тембру голосу, чудовий образ, підібрані костюми, які відображають назву пісні. На жаль, мені було мало візуального шоу і якихось таких відсилок про пісню, щоб ще більше зрозуміти суть. Тому що дійсно тут філософський глибокий текст. І 7 місце – Німеччина! Отак. Далі. 6 місце. 6. Вокаліст майстерно передав атмосферу і сенс пісні. Прекрасне поєднання усіх елементів. І реквізит, і оранжування, і текст, і виконання, і його голос, і його образ. Все дуже класно поєднано. Текст дуже важливий. На жаль, у пісні вокаліст не в повній мірі показав свій вокал. Ну, не дозволила вона йому, ця пісня, показати свій вокал. Хоча було 2 моменти у пісні, які дали зрозуміти, що цей вокаліст є професіонал найвищого рівня. 6 місце. Сербія! Game over. Ну, отак. Далі, зараз трошечки прервемося, я мушу про це сказати. У Польщі на національному відборі відбувся невеличкий скандал. Справа в тому, що польське журі обрало одну учасницю, яка буде представляти Польщу, і то не є добрий вибір. А польські глядачі обрали зовсім іншого учасника, і різниця в голосуванні там була шалена просто. І я хочу звернути вашу увагу і підтримати цього виконавця. На жаль, він не буде представляти Польщу, але він дійсно досить достойний, харизматичний, з унікальним тембром голоса. Чудовий артист, артистичний, харизматичний, професійний і сам пише свої пісні. От же Ян, Гладіатор. Так, далі підбираємося. 2 місце у нас. Це просто така, знаєте, сила і потужність, цілу пісню. Ух, як почала, так і закінчила. Чудове поєднання усіх елементів шоу. Пісні, тексту, оранжування, музики, образ, відсилки, усілякі відсилки, харизма, емоційність, майстерне виконання. Вокалістка змінювала 4 манери співу під час пісні задля того, щоб дати контрасту і неперевершеності цій пісні. У тексті дуже важливе послання до всього світу. 2 місце. Хто? Іспанія! Так, далі. Товариство, мої відео дивляться 90% непідписаних глядачів. І це, знаєте, невтішна статистика, яка гальмує розвиток каналу. Ви ж хочете більше моїх реакцій? Тому допоможіть в розвитку. Підпишіться на мій канал. Алгоритми Ютубу це дуже люблять, і це буде сприяти у поширенні розвитку мого каналу. А я, в свою чергу, буду дарувати вам хороший контент. Ну що ж, їдемо далі. 4 місце. Емоційно і харизматично. Вокалістка поєднала ніжність і потужність. Навіть вона це і в пісні співає, там є такі рядки. І повністю вокалістка показала весь свій діапазон, плюс неповторну манеру виконання показала. Створила чудовий образ. Хореографія досить була доброю. Візуальні ефекти також були досить доречними. Все чудово поєднувалось. Правда, трошечки в оранжуванні я би ще яких моментів додав. І більше наситив би візуальними ефектами шоу. А так, в цілому, було дуже добре. Дуже торкає. Чудовий текст. 4 місце. Норвегія. Ну що ж, 3 місце. Геніальність в простоті. Просте оранжування. Але воно зроблено професійно, з урахуванням психології людини. Текст пісні стосується кожного. Він чудово поєднується з аранжуванням. Вокаліст, незважаючи на те, що він не показав якогось свого там сильного, потужного, неймовірного вокалу, зміг ідеально передати атмосферу і саму суть пісні, сам сенс пісні. Також усі елементи шоу працювали на те, щоб передати оці всі емоції і оцю атмосферу. Неймовірно, харизматично, заразно і потужно, контрастно і динамічно. 3 місце. Фінляндія!
Просто в голові грає це ча-ча-ча, та? Далі. І перше місце. Ми добралися до першого місця. Дуже важливе послання до всього світу. Оригінально, високоінтелектуально. На перший погляд текст здається простий, однак він містить багато сенсів та відсилок. Оранжування, образи, візуальні ефекти, насичені підказками і відсилками. Усе чудово поєднується. Це, можна так сказати, така міні-опера була. Просто неймовірно. Перше місце. Хорватія! Любила Морона, мама любила Морона, країна. Отже, панове, такий мій топ. Також, можливо, у вас будуть питання, чому я не обрав ту чи іншу пісню. Я можу зняти ще одне відео з критикою про кожну пісню. Ну, як критика? Не критика, з порадами. Чому ця пісня, що забракувало цій пісні, щоб попасти в мій топ. Але це великий шматок роботи, ви зрозумієте, да? Про скільки пісень треба розказати. Тому, якщо буде ваша активність в коментарях, і я це зроблю. Ну і, звичайно, також я хочу подякувати всім народам, всім націям, за те, що підтримуєте нас, українців, за підтримку українців у боротьбі проти російської агресії. Росія – то є країна-агресор, Росія – то є країна-терорист, і Росія – то є країна-варвар. Дякуємо щиро всім за підтримку. Ми обов'язково переможемо і разом будемо святкувати нашу перемогу. А зараз для самих стійких, для тих, хто ще залишився зі мною, щиро вам вдячний за це. Дякую, що дослухали мене майже до кінця. І зараз від мене моє одне з найулюбленіших соло на трубі. Поїхали! Ну що ж, панове, надіюся, вам сподобався мій топ, або сподобалось взагалом відео, а можливо топ не сподобався. Тому пишіть в коментарях, що сподобалось, що не сподобалось. Ну і, звичайно, радий був вас всіх бачити. Дякую вам всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!